що, ще не дивитесь мою передачу? Тоді я йду до вас. Вітаю вас, шановні глядачі, з вами я, Сергій Бадюк. І тема нашої сьогоднішньої передачі – бокс та качалка. Всіх прихильників боксу давно хвилює питання, чи можливо одночасно займатися і в боксерському залі, і в качалці. Люди старшого покоління, такі як я, прекрасно пам'ятають, що радянська школа боксу категорично заборонювала боксерам займатися залізом. Чи справедливо це ствердження тепер? В цьому питанні мені допоможе розібратися молодий, професійний, талановитий боксер. Мій земляк, справжній казак. А хто це, ви зараз побачите. Всем привет, меня зовут Роман Головаченко. Я являюсь профессиональным боксером. Профи-карьеру я начал в 2007 году. За это время я стал интернациональным чемпионом по версии IBO, чемпионом мира по версии GBC и интерконтинентальным чемпионом по версии WBCA. Привет, Роман. Вітаю. Роман, дивлюся на тебе і розумію, що качалка для тебе не чужа вже давно, так? Да? Так. Скільки разів в тиждень ти займаєшся залізом? 6 разів. А боксом? Боксом 5. Шановні глядачі, якщо у вас ще залишилися запитання, слідкуйте за нами. Ми починаємо наше тренування. Поїхали! Роман, які в тебе зараз вага, яка в тебе? Вага зараз 89-90. 90. Я знаю, що ти плануєш стати супертяжем? Так, є таке в планах. Моя мрія з дитинства. Який в тебе зараз ріст? 1,92 м. 1,92 м, ну так, да, потенціально ти можеш стати супертяжем. А які вправи ти виконуєш? Основному, що в тебе в базі знаходиться твоїх вправ? В основу я взяв вправи як для пауерліфтинга. Це силові вправи. Жимлежачі, сідання і так. Станова тяга. І станова тяга. А яка вага? От, я... Максимально скільки ти жимлежач? Максимально 180 жав. Серйозно, це серйозно. Робоча вага 140. Це серйозно. Скільки повторів? 5 по 5. Хорошо, не буду тобі мішати розминатися. Так, а скільки ж раз в день ти харчуєшся, скажи мені, будь ласка? 3-4 рази. О, ні, так ти слоника не продасиш. Треба харчуватися мінімум 6-8 разів. Ти їду носиш з собою, сумочка. Я тобі після цієї передачі подарю. Подарую сумочку, таку спеціальну сумочку, яку я з собою завжди ношу. Там завжди спортивне харчування і просто правильна їда. 8 разів в день мінімум. Мінімум 8 разів в день ти маєш їсти. І добре їсти, якщо хочеш бути супертяжем. Перша вправа у мене жим лежачі. Розпочнемо його з розминки з невеликою вагою. Так. А потім сьогодні буде тренування в виді піраміди. Піраміда вверх чи піраміда вниз? Піраміда вверх. Піраміда вверх. Ти завжди працюєш з пірамідою вверх? Вверх буває, міняю, що зверху вниз, буває, що і вверх, і вниз, коли велика піраміда. Це залежить від періоду підготовки. Так. Ну добре, показуй. Так. Ти спеціально виконуєш в неповній амплітуді для розминочки, я правильно розумію? Так. Чи тобі заважає ці всі? Ні, я виконую неповну амплітуду. Ага. Перше для того, щоб не травмувати плечові зв'язки. І не до кінця вижимаю, аби не травмувати локтіві зв'язки. От саме в чому відрізнюється вправи від того, як ви виконуєте їх пауерліфтери чи бодібілдери? Ти не до кінця включаєш сустав, для тому що в тебе занадто велике навантаження на сустав іде і під час тренувань по боксу. Я правильно розумію? Так, вірно, аби уникнути деяких травм. Скільки підходів ти робиш? Одна розминка з вагою 50 кг, дальше. Одна розминка з вагою 90 кг. Давай, я тобі допоможу. Хоча хлопець молодий, здоровий, хай старається. Давай. Так, потім 90 кілограмів ставиш на штангу. Перерва велика між підходами? Минута. Минута. Так. Ну, в тебе ще 15 секунд. 15 секунд є. Так, магнезію. І завжди, завжди перебінтовуєш руки, я правильно зрозумів? Я бінтую руки, аби не травмувати суглоби і сустави. Тобто основне, на що ти звертаєш увагу в момент виконування вправ з залізом, що ти бережеш сустави. Так. Поїхали. Другий підход. Так, упор зробив правильно. Ноги, живіт, прес. Поїхали. Дивіться і запам'ятовуйте.
Достатньо. Допомагаю. І слідуюча, яка вага в тебе буде? Наступна вага ми накинемо ще по 15 кілограмів. Я думаю, для передачі буде достатньо, ми вже всі віримо. Ви пам'ятаєте, шановні глядачі, в чому відмінність виконання вправ, базової вправи, жим, лежачи, від тих вправ, які виконують пауерліфтери. Вони, боксери, їх виконують в неповній амплітуді. Я намагаюся робити невеликий перерив між підходами. Щоб тримати тепло? Так, аби тримати тепло і підтримувати функціональність мишць. М'язі. Ну що, давай. Техніка в тебе хороша, правильна. Поїхали. Я думаю, достатньо. Там. Чудово. І так, три підходи ти зробив на жим лежачи. Після чого що ти робиш, як правило? Після цього я полюбляю робити жим лежачи на наклонній лавці. Тобто ти міняєш? Гантелями працюєш? Так, ми більше пропрацьовуємо верхню частину грудної клітки. А для чого? Чому це важливо для боксера? Це вона дуже включається в ударній техніці. Саме ця частина, так? Так, верхня і плечові дельти. Передня частина дельтовидних мишць. Так. Якою вагою ти працюєш тут, Роман? Вага по 30 кілограмів. Зразу? Кожного гантеля. Так. Тому що ти вже розім'я. Вага вже зроблена, мишці вже підготовлені до роботи. Тому я... Я бачу, на 45 градусів. 45 градусів, так. Ну, покажу, як ти виконуєш техніку цієї вправи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так. Роман, скажи мені, будь ласка, скільки часу ти взагалі проводиш в тренажерному залі, от в качалці, з залізом? 45 хвилин, 3 час, 1 година. Максимум година. Максимум 1 година. Але ти дуже інтенсивно, я бачу, працюєш. Так, інтенсивність висока. Аби підтримувати функціональність, і воно поєднується з боксерською роботою, тому що... Тобто функціональна підготовка, правильно? Так. А скажи мені, будь ласка, як часто ти працюєш з кардіонагрузкою? Тому що це питання теж дуже важливе. Ти бігаєш кроси якісь? Звичайно. Які кроси? Скільки раз в тиждень ти бігаєш? Раз в тиждень у мене крос 10-12 кілометрів. Так. І два рази в тиждень у мене кроси 3-4 кілометри. Чудово, поїхали. Другий підход. Який сильний хлопець, а? Шановні глядачі, ті, що тільки що підключилися до нашої передачі, не забувайте, це мій земляк. Ну добре, Роман. Ми зрозуміли, що ти зробив жим, гантель. Далі що ти? Які мишці? Далі у нас іде біцепс. Біцепс? А чому біцепс? Чому біцепс важливий для боксера? Я дуже полюбляю роботу в ближній і середній дистанції. Так. І він надзвичайно важливий при нижніх... При апперкотах? Та бокових ударах, так. А ну, покажи свій біцепс. Стій. Давай поміряємося на камеру. Так, дивимося. А, є ще порох в перехівницях. Давай, показуй. Якою вагою ти працюєш? Розпочнемо ми з 14 кілограмів. Так. Ти стоячи виконуєш цю вправу, так? Стоячи вправу молоток. Молоток – це вертикальне утримання, так. Без супінації. Так, вірно. А чому? Тому що більшу вагу можна підняти. Так. Тільки за це. Добре. Працюємо. Перший підход у нас розминочний. Ага. Нагадуємо нашим глядачам, що жим гантелями ми працювали без розмінки, тому що ми до цього жали штангу, лежачи. А оскільки з біцепсом ми ще не працювали, тому перший підхід ми завжди виконуємо невеликою вагою. Я правильно зрозумів? Так. Тобто ми розминаємося. І робоча вага яка в тебе буде? Робоча 25-24 кілограми. Добре, давай поглянемо. Так. Виконуємо по 10 повторювань на кожну руку. На кожну руку. Ноги ти тримаєш разом, так? Так, тримаю разом. Щоб не заважати собі. Так. Добре, поїхали далі.
Ти зразу виходиш на робочу вагу, через ступінь йдеш? Зараз яку вагу? Ми зробили і відразу ж переходжу до своєї робочої ваги. Скільки підходів ти виконуєш робочих повторів? Три. Три підходи по 8 повторів. По 8 повторів. Давай подивимося, як ти їх робиш. На увагу молодим боксерам. Добре, так. Роман, яка в тебе зараз вага? 89 кілограм. Це просто моя мрія. Як же я хочу зараз важити 89-90, а в мене зараз 115. А це моя мрія. Доживеш до моїх років, будеш мріяти про 89. Скажи мені, будь ласка, з якою вагою ти плануєш вийти на слідуючий бій? 92-93 кілограми. Скільки це? 7 кілограмів тобі потрібно набрати. Так? Ну так. 7 кілограмів. Як ти плануєш, по скільки ти маєш набирати в тиждень? Тебе є якісь планти по вазі? Як набирати цю вагу? Ну, в планах за 2 неділі додати хоча б кілограм, але такої сухої, корисної м'язевої маси. Шановні глядачі, дамо Роману трішки відпочити, а ви нас не залишайте. Знаєте, багато цікавого. Шановні глядачі, запам'ятайте, що таким способом, як тренується Роман Головащенко, можуть тренуватися тільки професійні спортсмени. Якщо ви прийшли в зал і ви тренуєтеся, не старайтеся робити вправи одна за одною. Завжди давайте собі невеликий відпочинок, тому що ви не професійні спортсмени, і якщо ви будете працювати в такій манері, то ви рано чи пізно отримаєте травму. Ну що, трішки відпочив? Випив водички? Так, випив водички. Не забувайте під час тренування обов'язково вживати достатню кількість води. Ну що, що ми робимо далі? Наступна вправа у нас – це плечі і зап'ястя. Чому? Ми будемо качати їх у суперсерії, тобто без будь-якої паузи, без будь-якого перериву. Чому плечі та зап'ястя – це найбільш травматичні місця у боксера? Угу. Тому що вони безпосередньо задіяні у кожному ударі. Зараз ми розпочинаємо робити суперсерію. Сергій Миколаївич, допоможіть мені, будь ласка. Давай. Отак добре буде? Ще трішки. От. Так, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Достатньо. І переходимо до зап'ястя. Тобто не береш велику вагу, так. Трішки його просто розминаєш. Я правильно зрозумів? Так. 10 разів підйоми, угу. Потім розкручування. Розкручування, такі провороти. Угу. Ну що, Роман, все зрозуміло? Продовжую свою суперсерію, а я вас, шановні друзі, ненадовго залишу. Не покидайте нас. Знаєте, ще багато цікавого. Зараз ми будемо виконувати трісет. Ми додаємо ще одну вправу – розведення гантелів сидячи. Починаємо з жиму гантелів. Тепер махи гантелів, сидячи. І знову ж таки качаємо наше передпліччя. Міняємо руку. І відпочиваємо. Так, працюєш? Так. Залізні хлопці у нас в Вінницькій області ростуть, так?
Вінниччина має гордитися такими козаками. Ну що? Наступна. Право. Знову зап'ястя, так? Так. Так, трисет показав, так? Чудово. А скажи мені, будь ласка, ти на трицепс не робиш ізольованих вправ ніяких? Роблю. Робиш теж, так? Так, але я їх включаю в роботу, коли качаю спину. Коли качаєш спину. Тобто це не сьогоднішній комплекс. Так. Це не сьогоднішній комплекс. А як часто ти працюєш з м'язами спини? Два рази в неділю. Два рази в тиждень. А цей комплекс, який нам сьогодні показував, як часто? Він один раз в неділю. Наступне тренування, воно буде через три дня. Таке саме? Ні, воно буде вже на станках, на тренажерах. На станках. А сьогодні з вільною вагою. З вільною вагою працюємо. Роман, ми відпрацювали 45 хвилин. Сьогодні ти показав свій комплекс вправ. Скажи, будь ласка, ти в цей же самий день зразу ти можеш зразу йти в зал боксу, так, як правило? Ми зараз переходимо до залу бокса, але перед цим ми маємо зробити декілька ударів з гантельками, аби розкидати і розтягнути свої м'язи, підготовити їх до боксерської роботи. А ти в один день можеш змішувати тренування і нормально себе почуваєш? Так, як показує кубинська школа, то кубинці виконували в один день в одне тренування і фізичне тренування, і боксерське тренування. Завдяки цьому. Хто не вірить, подивіться на нього. Хто не вірить. Справжній кубинець, тільки в Вінниці родився і виріс, в Вінницькій області. Відкрив вам невелику таємницю. Роман, як і більшість професійних спортсменів, має декілька переломів правої і лівої руки під час боксу. Я йому підказав таку річ, яку я побачив в Америці. Там професійні боксери завжди працюють без тейпів, на мішках. Вони працюють або голими руками, або тільки в легких накладках, для того, щоб рука була міцною. Так, як це роблять в карате. Так називаємо набивання рук. Набивають руки. І скажи, Роман, є якісь поліпшення з рукою? Так, звичайно, є ефект, є результат. Я почуваю себе набагато краще і набагато краще відчуваю удар під час того, коли я працюю без тейпів, без бінтування. А коли ти тейпіруєш руку, то тоді ще легше. Скажи мені, будь ласка, от зараз ми зразу переходимо до твого останнього бою. Ти виграв останній бій, виграв його в Азербайджані, і бій в тебе був з турецьким спортсменом. Він фактично вийшов з азербайджанським прапором, він почував себе як на батьківщині. І саме головне, дорогі глядачі, турецький спортсмен був важчий, ніж Роман, на 20 з лишнім кілограмів. Який удар тобі допоміг його перемогти? Найбільше мені допоміг лівий боковий. Класика боксу. Класика боксу і моя коронка. Давай розберемося. Секрети лівого бокового від Романа Головащенка. Як ти його б'єш? Техніка виконання. Ну, перш за все, лівий боковий – це силовий удар. Так. Його потрібно бити з невеличким підшагуванням. І обов'язково потрібно сісти на ногу. Як пружинка, так? Сісти на ногу, так. І вже звідси удар розпочинається з землі. П'ятки, провороту таза, ага. Спина, і потім уже удар, сам удар йде якби з запізненням. Скажи мені, будь ласка, як ти формуєш руку, як рука в тебе приходить на ціль? Вертикально чи як в радянській школі бокса? Я б'ю так, як б'ють в американській школі бокса, кулак іде вертикально. Так називаємо пивна кружка, всі боксери знають цей удар як пивну кружку. І от ми сіли на ногу. Ой. Господи. Сіли. Зрозумів. А як ти скорочуєш дистанцію до противника? Дистанцію, тут є декілька варіантів. Можна зблизити дистанцію з входом в нирок. Тобто підійти під його удар, піднирнути, так? Піднирнути. Так. Піднирнути і вже нанести удар. Так. Або? Можна зробити два уклони. Тобто якщо суперник вищий, він пробиває з дистанції. Один. Вліво-вправо. Так. І ми вже знову коло суперника, і ми можемо наносити свій удар. Добре. Запитання таке. В супертяжах дуже багато великих хлопців. До прикладу, брати Кличко. Зріс за 2 з лишнім метра. 2,02, 2,05 зріс. В тебе 1,92 м. Різниця в 10-15 сантиметрів. В якій манері ти будеш бити цей удар, якщо противник буде багато вищий, ніж ти? Якщо супротивник вищий, звичайно, потрібно пресингувати його, постійно піджимати, давити. Так. Постійно. І саме головне. Спини, маятник. Так. Те, що дуже полюбляв Тайсон. Він же був багато нижчий всіх своїх супротивників. Так. І от з цим маятником ми входити близько. Входимо в дистанцію ударну.
Тобто як? Це навіть не середня, а ближня дистанція. А чому ближня дистанція, коли противник забагато вищий за те? Тому що якщо ми дивимося на прикладі братів Кличко, достатньо просто зробити невеличку відтяжку і вже удари. І ти його не достаєш? Так, прилітають. Тому треба з противником, який багато вищий за тебе, тобі треба прийти максимально близько, щоб достати його удар. Так. Ну що, шановні друзі, а тепер вчимося скорочувати дистанцію під коронний боксерський удар, боковий і лівою. Увага на екран. Бокс! Шановні друзі, якщо ви звернули увагу, дуже важливо мати розвинуті ікроножні м'язи. А щоб їх розвинути добре, подивіться мій старий фільм «Страна боксерів» і як ці м'язи розвивають тайські боксери. Вони ставлять велику покрішку, наприклад, від автомобілю КАМАЗ, і пригають на цій покрішці по півчаса кожен день. І подивіться на їх ноги, ви все зрозумієте. Голова. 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 Роман, не повезло. Твій супротивник не впав. Щось не сталося так, як мало статися. Що ти робиш після того, як ти навіть попав цим ударом або не попав боковим лівим? Як ти виходиш, як ти розриваєш дистанцію, чи ти йдеш до нього ближче? Що ти робиш? Обов'язково потрібно зробити вихід після удара. Тобто ми провели атаку. Так. Обов'язково потрібно зміститися. Якщо ми пресингували супротивника, то нам потрібно знову найближче до нього. І продовжувати свою роботу. Давити. Давити і давити. А як правильно розривати дистанцію? Якщо супротивник нижчий, ми провели удар. Так. Можливо, не попали, можливо, попали, але він все ж таки втримався на ногах. Втримався, так, дуже стійкий оказався. Ми розриваємо з лівим прямим. Тобто ти завжди виходиш з ударом? Так. Завжди. Так. Якщо ми рвемо дистанцію, ми завжди виходимо з ударом. З ударом і перестраховуємо себе. Перекриваємо голову. Так. І перекриваємо підборіддя своїм плечем. Раз. Тобто завжди виходимо з ударом. Так. Входимо з ударом і виходимо так. З ударом. Так. І можна додати до цього зміщення. Ну а тепер подивіться, як це все виглядає повністю. Поїхали. Давай, давай. Добре, Роман, ще одне запитання. В якому темпі ти виконуєш цю вправу? Це завжди один однаковий темп, чи дуже високий, чи низький, чи від чого це залежить? Коли ми ставимо на повторюючий удар, чи коли ми в поєдинку? Ні, сама постановка. От ми знімаємо передачу, в основному твою передачу будуть дивитися ті хлопці чи чоловіки, в яких вдома висить просто висить мішок. Я знаю, що в половини чоловіків на Україні вдома, настоящих чоловіків, справжніх чоловіків, висить мішок. Але як з ним працювати? От 40-літній хлопець, чоловік дивиться твою передачу і хоче поставити собі боковий лівий. В якому темпі, як йому працювати, щоб не нашкодити своєму здоров'ю і щоб мати хороший поставлений удар? Працювати потрібно в середньому темпі. Так. Тобто не дуже заповільно і не дуже висока, аби плотність була цих тренувань. Тобто, Скільки на мішкові працювати? От висить в мене вдома мішок. Важкий мішок такий, півчаса, 45 минут в день. Я рекомендував би 15-20 хвилин. Ну кожен день. Але кожен день, так. Кожен день. І шліфувати буквально цей один удар. Так, один-два удари.
цього буде достатньо, щоб тримати себе в формі і бути захищеним на вулиці. Так. Я правильно зрозумів? Так, все вірно. Ми провели 45 хвилин у качалці, 30 хвилин ми ставили боковий лівою, а зараз, після того, як ми з вами попрощаємося, Рома ще буде 20 хвилин працювати на скакалці. Дуже вас прошу, запам'ятайте це обличчя і ніколи не просіть у нього закурити у темному дворі. Роман Головащенко, Сергій Бадюк, бережіться.